Народний депутат України Соломія Бобровська, членкиня Комітету національної безпеки та оборони Верховної Ради України, відвідала Сумщину з дводенним робочим візитом. Депутатка Бобровська провела важливу зустріч, спрямовану на зміцнення безпеки в регіоні та підтримки місцевих громад. Вона поспілкувалася з військовослужбовцями, які охороняють північно-східний кордон України, обговоривши стан фронту та потреби військових підрозділів. Та провела зустрічі з головами прикордонних громад Сумщини. Останнім часом ці громади найбільше постраждали від загрози через ближність до кордону з Росією. Насправді дуже давно спостерігаю за Сумщиною, ще далеко до планування нашої операції на Курщині. І для мене вона завжди була такою одною з найчутливіших для ворога. І ми дуже хвилювалися, переживали, коли росіяни готували свій контрнаступ, чи це не буде територія Харківщини і Сумщини в тому числі. Тому пильнували область давно. І зараз, коли фактично Суми піддаються КАБам і цілям авіації Російської Федерації, очевидно, стоїть питання про не лише подальшу долю Курської операції, прикордоння Сумської області, але й самих, власне, Сум як обласного центру. Тому, звісно, очевидно, стоїть питання можливості оборони, підтримки сил оборони, забезпечення військових, в першу чергу, тому що вони сьогодні відіграють першу роль. Ну і далі, звісно, це опір самих цивільних, та, хто залишився сьогодні в громадах, навіть в прикордонних селах, продовжує вчити дітей онлайн. І на таких ми людей зустріли, жінок, які через город, це вже росіяни та Москові, а вони кажуть, а в нас ще уроки там, української мови, ми зараз там закінчуємо, бо дітям вчимо. Евакуації, насправді нестабільна ситуація, ми добре це пам'ятаємо з часів ще і до Великої війни. Впливу тут російської агентури Андрія Деркача, тут, мабуть, нічого нового не відкрию, який сьогодні представляє Астрахань в Сенаті Російської Федерації. І от цей момент, він насправді в прийнятті рішень вже воєнних, воєнному він є критично важливий. Питання евакуації населення, забезпечення. Сьогодні стоїть питання, що вже комендатури суджі. Та, і я розумію, поділяю емоції, бо в мене ж такі самі вони сумчан по відношенню до тих, кому надається медична допомога цивільним з території Російської Федерації, бо про таку окупацію можна лише мріяти і відношення ставлення, та, коли до зими готуються, напевне, краще, сильніше, ніж готуються українці. Ось тому мені видається, що Суми – це така фронтир, як і Харківщина, власне, сьогодні. І кордону, і фронту, і мали би бути області, хто би брав на себе опіку і підтримку, як на мене, Сумської області, з приводу забезпечення, не знаю, цивільних потреб українських, можливості евакуації, далі буде все одно стояти питання в певному чині і разі там і енергетики, не знаю, лісу, заготовок, певних речей, які обов'язкові для зими, бо ми входимо фактично вже в опалюваний, підемо за місяць в опалювальний сезон, і це ті речі, які маємо забезпечити. Важливо, я вважаю, що тут б'ється цей пульс війни, і всі сьогодні погляди сковані, особливо міжнародні, звичайно, на Сумщину, кордон, операцію і сам цей Сумський регіон. Багато дуже людей відкрили для себе на мапі, будемо відверті, Сумську область. Також обговорювались ключові питання, такі як евакуація населення, надання гуманітарної допомоги тим, хто тимчасово переміщений, а також інші заходи, що дозволяють покращити безпеку та підтримати місцеве населення. Насправді, на жаль, чи на щастя, це не компетенція Верховної Ради, це компетенція уряду, Мінсоцполітики, звісно, Мінрегіону. Чому я сказала, що має бути певна область, було б бажано, або дві області, які би відповідали би за той чи інший сьогодні воєнний у нас фронтовий регіон. Це означає, що коли Сумщина шукає для дислокації і евакуації і геріатричний інтернат, тоді інша область приймає зразу, тому що зауваження в нас було в парламенті та там до військової адміністрації, чому не було евакуації. Це стосується насправді всіх абсолютно категорій: дітей, старших, цивільних і так далі. І тоді було б зрозуміло, що інша область забезпечує, не просто наказує зробити щось, а й забезпечує, приймає. З цим проблема і у всіх. Це стосується Миколаївщини, Запоріжжя, на жаль, Сумщини, Харківщини. І мені прикро визнати, але за 2,5 роки держава не змогла вибудувати систему правильну пропозицій для переміщення осіб. Я знаю, як вертаються люди з Херсону з правого берега на лівий берег, тому що немає де жити, або йдуть назад в окупацію, тому що держава нічого не пропонує. На жаль, я також опікую сім'єю, яка приїхала з Луганщини. Я знаю, як виплачуються чи ВПОшні виплати, як не забезпечуються житлом, як не будуються. Немає модульних містечок, що можемо запропонувати там, чи житла вже достатньо. Ми розуміємо, що країна посунулася, населення посунулося на західну центральну Україну. Тому ця проблема стоїть насправді величезна перед урядом.
урядом. І якщо ми не працювали на третій рік війни, то маємо сідати просто знову напрацьовувати або будувати не тільки бізнес, який в Києві будує, або Західну Україну, та комерційний, але і змушувати йти якраз на якісь певні моменти примусові, але будівництво житла. Інакше просто та країна не в такій диспропорції вона не витримає.